село керівництва ОМОНу на склади обласної влади та бізнесових кіл промисловці Полтавщини викликаний рядом проблем загальнодержавного та регіонального рівня. Вони ускладнюють діяльність промислових підприємств області та потребують детального обговорення з метою визначення пріоритетності їх вирішення. Саме тому за ініціативою голови обласної державної адміністрації та голови правління Полтавської обласної об'єднаної організації роботодавців, голови правління Полтавського регіонального відділення ОСПП Змійця Сергія Олександровича відбувається двостороння зустріч у форматі круглого столу з метою побудови конструктивного діалогу між владою та бізнесом. Розпочати нашу розмову потрібно з того, що промисловість Полтавщини має достатньо потужний виробничий та науково-технічний потенціал і представлена різними галузями – від добувної до виробництва високотехнологічної продукції та товарів широкого вжитку. В промисловому секторі економіки працює 1311 підприємців різних форм власності, з них 194 великих та середніх.